Добра звістка прийшла до галичан на Великдень 1648-го. До того поневолені і безправні кріпаки виривали з пут. Враховуючи настрої народних мас, уряд монархії Габсбургів змушений був остаточно ліквідувати панщину. З цією метою 16 квітня 1848 року цісар підписав спеціальний патент, за яким скасування панщини на галицьких землях сталося. Виставка у Державному архіві відслідковує з хронологічною послідовністю події тих років у країнах Європи, Австро-Угорській імперії. Яскраві ілюстрації, книги та періодичні видання тих років. Одним з найстаріших видань це є збірник законодавчих актів за 1848 рік. Цікавий тим, що саме в ньому був вміщений текст маніфесту від 17 квітня 1848 року про скасування панщини. Попри недоліки, скасування панщини було визначною подією. Український селянин нарешті став господарем на своїй землі. У ньому поступово пробуджувався потяг до громадського та національного життя. Ця дата також є датою, коли українці заявили про себе в цілому світі, тому що вже з кінця 19 століття починається активна еміграція українців з Галичини за океан в Сполучені Штати Америки, в Канаду, в Аргентину, в Бразилію. Тому те, що сталося 165 років тому, це є подія, яка сталася, ще раз кажу, в центрі Європи, і це подія світового масштабу. У Тернопільському воєводстві знесення панщини називали святом свободи і відзначали з великим розмахом. Майже у кожному селі зводили пам'ятні знаки, хрести і фігури, влаштовували урочистості і демонстрації. Окремий розділ виставки – висвітлення подій тих років у північній частині сучасної Тернопільщини, яка входила до складу Російської імперії і позбулася кріпацтва лише у 1861-му. Ознайомитися з матеріалами виставки можна в обласному архіві упродовж місяця.